Дякую. Ну, коли почнеться процес висування, тоді буде визначатись, хто буде висуватись на посаду міського голови. Звичайно, кандидатура, яка і людина, яка хоче претендувати на цю посаду, має користуватись підтримкою Чернівчан. Звичайно, якщо така підтримка буде, і будемо визначати, хто користується більшою підтримкою, того і будемо підтримувати. По кадрах. Всі, хто бажає працювати на місто і можуть, там не тікають відпустки, всі, будь ласка, нехай працюють. Якщо ви відповідаєте тим вимогам і тому темпу роботи, можете витримувати, працювати з 7 години ранку і до 10 вечора, і з користю для міста, будь ласка, працюйте. Якщо ви не можете цього, якщо ви не відчуваєте можливості, якщо ви не відчуваєте, що вам це потрібно, то важливо не мучити місто і не зупинятися в роботі.